Завжди миє руки, продукти та п'є лише бутильовану воду, бо знає, що таке гепатит А. Наталя згадує, кілька років тому її подруга перехворіла на цю недугу. Я бачу по ній, що важко, тому що потрібна дієта, во-первых. Якісь вона препарати приймає. Вона намікнула, що є у неї якісь відклонення. Гарячка, слабкість, зниження апетиту, біль у животі – це симптоми гепатиту А – інфекційної хвороби, яка уражає печінку. У пацієнта з'являється жовтяниця, тобто і склери стають жовтоватого кольору, і шкіра. Може бути і послаблення стільця, може бути і тошнота, і нудота, ну такого плану. І плюс біль, важкість у правому підребір'ї. 32 жителя Дніпропетровщини. Стільки людей захворіли на гепатит А з початку року, кажуть медики. Останній випадок був минулого тижня. Та панікувати не варто, заспокоюють лікарі. Ситуація по вірусному гепатиту А в Дніпропетровській області, вона контрольована. Показники захворюваності на гепатит А, вони не перевищують середньобагаторічні показники захворюваності по області. І вони відповідають сезонним рівням захворюваності. Інфекція передається фекально-оральним методом, тобто потрапляє до організму через рот, пояснюють фахівці. Йому сприяє антисанітарія та відсутність особистої гігієни. Руки миємо ретельно, з милом, під теплою водою впродовж щоменше 20 секунд. Дуже важливо мити руки перед приготуванням їжі, після відвідування вбиральні, після того, як ви прийшли з вулиці. Наступна рекомендація – вживати тільки кип'ячену або бутильовану воду. Адже збудники можуть бути і у водах Дніпропетровщини. Відбираються зразки питної води, а також річної – це водозабори. В даному році з метою дослідження на вірусний гепатит А досліджено 142 проби води з території області, а також 20 проб річної води. Всі результати були негативні. Уберегти себе від гепатиту А можна. Не лише миттям руки бутильованою водою, а й вакцинацією. Наша область забезпечена необхідними ін'єкціями. Олександр Мірошничев, Ілля Конов, Опен Ньюс, телеканал «Відкритий».